На столі у старшого консультанта відділу документообігу десятки поштових відправлень і отриманих звернень громадян. Кожна кореспонденція реєструється в журналі. Це важливо для судової статистики. Утім, письмових звернень, на які довго чекати відповіді, вже незабаром може бути менше. Адміністративні суди запроваджують прийом громадян по скайпу. Це є прогресивне введення, більш інноваційне, більш таке оптимальне, економія часу, економія ресурсів, тому що дорога, робочий час, трудовий ресурс. Вінницький апеляційний адміністративний суд розглянув за рік майже 70 тисяч справ з Чернівецької області. Справи, як правило, стосуються соціальних виплат. Від Чернівців до Вінниці майже 400 кілометрів. Щоб не їздити у таку далеку дорогу, керівництво апеляційного адмінсуду запропонувало громадянам спілкування по скайпу. Якщо говорити про справи, пов'язані з соціальними виплатами, то вони розглядаються без участі громадян. Тим паче в апеляційному суді. Вони розглядаються в так званому письмовому провадженні, тобто без виклику осіб. Тому людям не потрібно їхати на ці засідання. Але отримати інформацію вони можуть використати оцей скайп-зв'язок. Прийом громадян головою апеляційного адміністративного суду – це звична практика, кажуть в апараті суду. Коли ще не було засилля інтернету, прийоми громадян проводилися головою адмінсуду, який змушений був їхати в інші області. Бажаючих донести свою проблему керівнику апеляційної інстанції багато. Потрібно буде приходити до нас в суд суда, людина попередньо телефонує чи до нас, чи в Вінницький апеляційний адміністративний суд, записується на прийом, до кого вона бажає, і повідомляє годину, відповідно до графіку, годину, день, коли відповідна особа з керівництва Вінницького апеляційного адміністративного суду проводить прийом. І тоді потрібно приходити вже до нас, і ми вже зі своєї апаратури підключаємось до Вінницького апеляційного адміністративного суду і так організовуємо прийом громадян. Про новий спосіб спілкування з судом мало хто знає, тож і на прийом по скайпу записуються одиниці. Якщо новацію успішно запровадять, у суді зменшаться роботи з паперами.